З нами на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо, добрий ранок. Так, вітаю вас. Які особливості примусової паспортизації, а відтак і тієї мобілізації вже цифрової на тимчасово окупованих територіях проводять росіяни, зокрема і в тому ж Мелітополі? Так, дійсно, ці два питання пов'язані, і примусова паспортизація, вона ведеться вже, чергова хвиля примусової паспортизації ведеться десь приблизно півтора місяці. Сьогодні дійсно неможливо отримати якісну медичну допомогу без отримання російського паспорту, тим паче неможливо отримати високоякісну, для цього треба їхати до Сімферополя, а там точно необхідно пред'являти російський паспорт. Але чергова історія, яку намагаються нав'язати на сьогодні рашисти, вона наступна. Наприклад, якщо людина виїхала з тимчасової окупації, наприклад, перебувала або в Європейському Союзі, або в Турції, і наразі повертається до тимчасово окупованого Мелітополя, до своїх родичів, то її вже фіксують не як мешканця Мелітополя, який там жив на протязі останніх 30 років, а їй видають міграційну картку, і вона має лише право проживати на тимчасово окупованій Мелітопольщині впродовж 90 днів. Тож її фіксують як туриста. Після 90 днів або вона має отримати російський паспорт, або вона має виїхати з тимчасово окупованої території. Тож чергова хвиля паспортизації, вони всіх намагаються під це загнати. Що стосується мобілізації, то тут також ми бачимо, що вже тенденції до примусової мобілізації розпочалися. Наприклад, по всіх підприємствах, які продовжили функціонування на тимчасово окупованій території, поставили за мету до 18.04 зібрати дані для військомата лише у тих мешканців, хто отримав рашистські паспорти. Тож, раніше ми багато разів говорили про те, чи будуть в першу чергу призиватися тих, хто мають рашистські паспорти, чи не будуть. І тепер маємо очевидну відповідь. Так, дійсно, рашистський паспорт – це дійсно квиток до призову і дійсно квиток до першочергової мобілізації. Зрозуміло. Пане Іване, не можемо зараз, звичайно, протистояти, тому що відбувається в окупованому Мелітополі, зокрема, про нього з вами говоримо, але можемо принаймні інформувати родичів тих людей, які в якийсь спосіб Мелітополь на зв'язку постійно знаходиться, чи ні? Чи це надзвичайно ускладнено? Мелітополь інформаційно відрізаний від України. 100% Мелітополь постійно на зв'язку. Але ми маємо розуміти, що вкрай складно доносити ту інформацію, яка наразі є об'єктивною. Тому що ворог намагається всіляко посадити свою паніку і пропаганду. Наприклад, останніми днями на центральній площі Мелітополя стоїть великий екран, на якому транслюють виступи татарського, саме того воєнкора. Ми якраз про це хотіли з вами поговорити, а потім поговорити про те, що на базі вищого Мелітополя відбувається. Якраз нашим глядачам, якщо вони не знають, що моторошне звернення від покійника продемонстрували окупанти в захопленому Мелітополі, вони показали, так би мовити, привітання з Великоднем від ліквідованого російського пропагандиста Владлена Татарського. Промову підірваного воєнкора транслювали з величезного екрану, про який говорить пан Іван, встановленого в центрі міста. Тобто це ясно, що моторошно, але ми вже не дивуємося все світогляду і ходами, інструментам окупантів. Скажіть, будь ласка, коментуйте це звернення, а також те, що на базі всіх захоплених вищих Мелітополя утворений так званий університет, вже служба безпеки оголосила підозру людині, яка очолила цей єдиний університет. Але що мене хвилює, на базі цього псевдовишого окупанти створили відділення пропагандистської мілітарної організації, і вони вербують в Збройні сили Російської Федерації. Але я сумніваюся, що Збройні сили Російської Федерації ця вербовка відбувається, напевно, в якісь добровольчі об'єднання. І вони студентів навіть готові навчати військовій справі. Ви, можливо, знаєте деталі цієї вербовки, оцього звернення воєнкора, вони ж все зливаються в одне. Відповідь на ваше попереднє питання відносно комунікації, то яркий приклад цього виступу Володимира Татарського – це яркий приклад пропаганди, ту, яку вони несуть сьогодні на тимчасово окупованій території. І по йому звернені татарські говорять, ми всі помремо, ми всі маємо до цього готуватися, то саме до цього вони готують наші мешканці на тимчасово окупованій території. Але ми точно не опускаємо руки, я вдячний вам за те, ми максимально інформуємо мешканців тимчасово окупованих територій об'єктивною інформацією. Що стосується вищих навчальних закладів, така ж сама ситуація і в школах. То сьогодні старші класи наших шкіл і навчальні заклади вищі, які фейкові утворили на території тимчасово окупованої Мелітопольщини, вони також
дітей – це основна їх категорія, яких вони намагаються зомбувати та навіювати пропаганду. Зараз починається зі школи, коли вони дітей забирають просто в начебто табори до Краснодару, до Ростову, до тимчасово окупованого Криму, і там напротяг місяць просто промивають мозок своєю російською пропагандою. Потім це продовжується в університеті. В університеті сьогодні дійсно вони утворили підрозділ юнармії, і саме цей підрозділ вони вважають, що буде допомагати російській армії підтримувати ополчення в тимчасово окупованому Мелітополі. Чистий абсурд, але саме так вони збираються використовувати наших дітей. А що взагалі, зокрема, по самому місту і навколо відбувається? Тобто, що завозять? Наскільки вони риють та виривають нашу землю, готуючись до нашого контрнаступу майбутнього? Сьогодні вони навколо Мелітополя дві перевалочні бази. Вона розташована на базі Азовського узбережжя Кирилівці, на базі Азовського узбережжя безпосередньо в Крим-Посаді. І сьогодні з Криму та до Криму вони перевозять боєприпаси, військову техніку. Наші мешканці регулярно бачать військову техніку, наприклад, таку унікальну, як снігоболотоход, який прямував до Херсонського напрямку. Бачать чергові партії, яких привозять шмобіків, мобілізованих і так далі. Тож сьогодні ще рано говорити про те, що хтось там біжить з тимчасово окупованої Мелітопольщини. Навпаки, вони сьогодні завозять і завозять і громадне м'ясо в тому числі. Що стосується підготовки в частині захисту території, там, вриття окопів, то дійсно останні два тижні вони додаткові окопи почали рити, буквально в 5 кілометрах від Мелітополя, між селищем Мирне та Терпіння, а також на межі Донецької області та Запорізької, та Запорізької та Херсонської області. На жаль, ворог готується якимось чином обороняти наше тимчасово окуповане місто. Але я впевнений, зовсім інші плани на це. Вони риють окопи своїми силами, чи вони залучають і місцеве населення? І наскільки охоче погоджуються мелітопольці на... Чи є варіант не погоджуватися? Чи йдеться про ту саму юнармію, яку ми з вами вже згадали? Вони намагалися збудувати мешканців, навіть готові були платити 50 тисяч на місяць. Але як з призовом добровільним нічого не складається, так і з роботами по риттю окопів не складається. Добровольно туди ніхто не йде. Але ми розуміємо, що вони забирають в полон регулярно людей. І ми отримуємо звістку, що полонені тих, кого вони забрали в полон, риють окопи. І вони на армії сьогодні немає в нас сигналів, проте вони можуть йти до окопи. Пане Іване, і останнє питання, можливо, на сьогодні. Якщо я вас питала про виші, мені завжди цікаво, що керує людьми. Служба безпеки України зрозуміла, що керує, дотримання закону. Тобто вони безпосередньо вже повідомили про підозру державній зраді цьому Чуйкову, який очолив так званий виш Мелітополя, і який безпосередньо керує цією юнармією, про яку сказали ви. Тобто така прям притка людина береться до всього абсолютно. Це громадянин України. Ви про нього особисто знали? Що він там робив у Мелітополі, коли до того, як туди прийшла Росія, що він так кинувся Росії допомагати? Це була порядна людина? Чи ким він був? Це Гастролер, він не мелітополець, він тимчасово окупованим Кримом в передній окупації. Він об'єднав навколо фейкового університету, та найменше 4 університети. Це Бердянський, 2 мелітопольські. І сьогодні він намагається керувати університетом. Це невідомо для Мелітополя, але відомі всі колаборанти, хто погодився працювати під його керівництвом. І це найголовніше. Сьогодні ми маємо фіксувати всіх колаборантів для того, щоб ніхто з них не мог піти від покарання. А наскільки безпечно вони там себе відчувають? Поставлю по-іншому питання. Що їх утримує там для того, щоб зраджувати батьківщині, переходити в колаборанти і займати якісь посади, знаючи, що вони під постійним поглядом руху опору? Ви знаєте, наразі керує паніка. Найкращий приклад тут.
то це, якщо пам'ятаєте, буквально 3 тижні тому щось сталося з автомобілем та підірвався в автомобілі колаборант Зубарєв, який не тоді очолював Якимівську адміністрацію фейкову, звичайно. І буквально вчора Зубарєв випустив відео, як він знаходиться в лікарні, і він скаржиться на погане медичне обслуговування, він скаржиться на те, що йому не допомогли в лікарні, і так далі, далі. Тож сьогодні паніка серед колаборантів, і вони наразі шукають для себе вихід. І є радісна новина, масово вони виходять на наші збройні сили, на наші спецслужби для того, щоб намагатися домовлятися про співробітництво. І це для них сьогодні єдиний шлях, тому що тимчасово окуповані території їх точно не випустять, вони пишуть розписки про те, що вони виїжджати не будуть. Ви кажете, беруть в полон людей, але змушувати ставати добровольцями чи добровільно копати окопи змусити не може. А як же це, пане Іване, працює? І якщо люди все одно розуміють, чи змушують брати російські паспорти, що на них все одно неймовірно тиснуть, хіба вони можуть проявляти хоча б якусь частку доброї волі і від чогось відмовлятися? Сьогодні ти відмовляєшся, завтра ти йдеш на підвал, і завтра ти копаєш той самий окоп, який все одно міг копати нібито добровільно. Як? Невже є певний алгоритм існування в окупованому Мелітополі? Поясніть, будь ласка. Такого алгоритму немає, звичайно, є алгоритм метахристо особистого та своєї сім'ї тимчасово окупованої території. Але наразі наші мешканці намагаються не брати паспорти і масово їх не беруть. Сьогодні наші мешканці намагаються не працювати на ворога і точно працюють лише одиниці. Складно, це вкрай складно в окупації, тому що маєш робити вибір. Або ти отримуєш паспорт, або ти можеш опинити в полоні. Сьогодні на кожному блокпосту тебе перше питання дадуть, чи подав ти вже заявку на отримання російського паспорту. Але мелітопольці точно не здалися, вони чинять опір, чекають на звіт. Ясно, дякуємо вам, що вийшли на зв'язок. Так детально розповіли про життя окупованого Мелітополя. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.